Світ має жорстко реагувати на примусову депортацію українців з Маріуполя до Росії. З блокадного міста рашисти фактично насильно вивезли понад 30 тисяч наших громадян. Це дані очільника Маріуполя Вадима Бойченка. Спочатку загарбники вивозять людей у Донецьк. Там забирають документи і переправляють до Росії. Також росіяни фактично викрали доньку багаторазового чемпіона України з водного поло капітана національної збірної України Євгена Обедінського. Під час широкомасштабної війни 12-річна Кіра залишилася сиротою. Євгена рашисти вбили 17 березня, а матір померла при її народженні. Водночас в Україні лишилися рідні дівчинки. Дідусь Олександр Обедінський – заслужений тренер України з водного поло. Він готовий узяти під свою опіку Кіру. Тож спортивна спільнота закликає світ не мовчати і допомогти повернути сироту в Україну. Олександрові Обедінському вдалося вирватися до Чернівців, і зараз дідусь Кіри з нами на прямому скайп-зв'язку. Олександре Петровичу, добрий день. Скажіть, будь ласка, чи відомо щось про місце знаходження Кіри? Добрый день. Кира сейчас находится в Донецке. Она была вывезена в Донецк. Сейчас она в больнице Калинина в городе Донецке и проходит лечение. Она получила легкие осколочные ранения. И, ну, как бы так, да. Вам удалось с ней поговорить або по скайп-зв'язку связаться? Да, я сегодня по скайп-звездку связался, мы разговаривали, вот, она очень скучает за нами и хочет, чтобы мы встретились, и мы на это очень надеемся, что она вернется, и мы будем вместе, мы очень любим друг друга, и когда с началом войны она жила у нас, потом ее буквально за 3-4 дня папа забрал ее, за 3-4 дня до нашего отъезда папа ее забрал, вот, и она последнее время, ну, последнее, да, пребывание в Мариуполе жила с ним, вот, так случилось, что мой сын погиб, и она была вывезена в Донецке, вот сейчас находится в Донецке. Вы разумеете, каким чином можно ее звідти забрати? Мы надеемся на всех людей, организаций, которые зависят от этого. Мы надеемся, что Кира вернется и при помощи наших людей, от которых это зависит, вот, Кира будет с нами. Чи можуть якось українці або спортивна спільнота вам зараз допомогти? Я надеюсь на это очень, и все и спортивные организации, и общественные организации, волонтеры, и но официальные службы, я надеюсь на помощь и очень хочу, чтобы Кира была с нами. Ми теж дуже сподіваємося на її швидке повернення. Дякую вам дуже. Олександр Обедінський, заслужений тренер України з водного поло, був з нами на прямому зв'язку. Його онучку, яка залишилася сиротою через напад рашистів, викрали і тримають зараз у Донецьку.